швалет по стрісі, по загаті і по дерева. А я стою в бальонові плащі. Всі ловлять на поплавок. Я сьогодні буду ловити без поплавка. Такою удочкою. Засмальцовані шкарпетки. Думаю, каша там. Думаю, такі висипчасті, ніби так сіли. Теплий дощ, теплий дощ. Що ти говорив? Теплий дощ, теплий дощ. Потім ти обереш. Теплий дощ, валит по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валит по стрісі. Я хотів ти позвонити, якийсь вар'ят вкрав телефон, а я стою в бальонові плащі. Ну, до відео, до фільму. Так. Я би взяв його за ноги, добре пальну до дороги, аж без нього повилазили мозги. Теплий дощ, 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 теплий дощ. Молодий рибак на риболовлі. Чудо, жити ззаду підвалила і долонями закрила сліпаки. Я би взяв за ті долоні, притиснув би їх до варки, цілював би, цілував би. Я рибу накормив, самому кормитися. Теплий дощ, балка закінчилась сьогодні. 3-0.